маю запитання до пана Арестовича. Перше запитання. На основі чого ви робите висновок про те, що Зеленський має україноцентричну позицію? Взагалі, що ви вкладаєте в поняття україноцентризм? Бо політична сила, яку представляє Зеленський, тобто «Слуги народу», на самому своєму початку заявляла, що вона сповідує принцип лібертіанства. Тобто, ви десь так у шпагаті між лібертіанством і україноцентризмом, чи вектор змінений категорично ситуативно? Звідки взялася оця мотивація сьогодні в україноцентризмі, якщо первісно зазначалося, власне, оцей принцип, який озвучував віце-спікер парламенту Стефанчук, чи як його прізвище, даруйте, не пригадую. Зрозуміли моє запитання? Що ж тут не зрозуміло? Перше, лібертаріанство як політична модель ніяк не протирічить українізмові. Лібертаріанство – це ж скоріше про економічні відносини і про побудову інституцій на принципі спочатку громадянин, індивід, а потім держава і її інтерес. А україноцентризм – це вектор. Це означає, що національні інтереси України для українського президента, для політичної сили мають бути першими, яких він захищає. Звідки я це знаю? Ну мені 46 років, з яких я 25 займаюся психологією, а 12 спецслужбах я служив. Мені здається, що я трохи розбираюся в людях. Я бачу із комунікації, що, які завдання ставляться, наприклад, що вимагає президент. І цього достатньо для мене особисто. Можливо, я помиляюся, щоб зробити такий висновок. Остап Дроздов, будь ласка, і потім Олег Барна також мають запитання. Доброго дня, пане Олексій. Вітаю, пане. Так, я хочу вхопитися не за україноцентризм, а за центризм, бо я почув саме цей термін. Так, я би дуже не хотів, аби він був синонімом до «ні риба, ні м'ясо» або «і вашим, і нашим», що, в принципі, воно десь так і прочитується. Так, ви, власне, сказали самі, що йде боротьба проти російського наративу, проти російської монополії на все, що стосується України, йде боротьба за свою окремішність, за утвердження своєї окремішності. І тут, мені здається, є, от вашою мовою, лише два вектори. Це або проросійська, рускомірна держава, якою є Україна станом на зараз, і тільки вона починає проти цього боротися, або це є, власне, антиросійський проект України, про що сам Путін сказав, що він цього найбільше боїться. Він сам нам дає підказку. Люди добрі, хочете бути незалежні, хочете бути європейські, хочете бути українською країною, будуйте антиросію, будуйте антипод Росії. І тут в мене питання до вас, як до людини, яка має можливість донести ці меседжі до першої особи. Чи розуміє пан Зеленський, що зараз іде вибір не за третій шлях, не за якийсь там центризм, який зараз не канає, а, власне, за амбіцію створити в Україні антиросійський проект, що означає незалежна, сильна, модерна Україна як антипод Росії. І це вже не центризм. Це, власне, є дуже виразно антиросійське позиціонування. І це, мені здається, абсолютно чітко зрозуміло, принаймні в цій студії більшості осіб. А ви що про це би сказали? Ця студія має специфіку, тому що Західна Україна завжди мала свої погляди на те, як він треба будувати національну державу. Я поважаю цей погляд, але і я, і президент, мені здається, вважає трохи інакше. Чому? В психології це називається контрзалежна поведінка. Тобто, коли я розумію, що я від кого залежу, я починаю робити все, щоб не залежати. І це ще гірша форма залежності. Ні. Якщо ми будемо відштовхуватися від того, що ми маємо бути антиросією, то це і означає для мене позбутися власного шляху, а просто все робити, щоб не бути Росією. Це гірша ступінь залежності. І ми маємо бути Україною. А що таке українська ідентичність? Це дуже складне питання. Чому? Воно просте, як двері. Це дуже складне питання. Пояснюю, чому. Вас хто, скажіть, будь ласка, хто в студії всерйоз вважає, що Одесу, Донецьк, Луганськ, Харків повністю вдасться перевести на українську мову, наприклад? Хто всерйоз так вважає? Я так вважаю, при державній політиці це можливо. Вся освіта українською мовою і на роботу не брати, якщо державної мови не знають. Соціальний ліфт, і все запрацює моментально, защебечуть. Все не запрацює моментально. Просто соціальний ліфт. Дивіться,
В інформаційній боротьбі, як і в політичній, боротьба йде завжди за нейтральну аудиторію. Не ті, хто визначилися за нейтральну. Якщо ми так поступимо, це моя особиста думка, то частину нейтральної аудиторії ми програємо, цільову аудиторію. Вона піде за Росію. Або за третій якийсь Криворожсько-Донбаську республіку, яка і не за Росію, а і не за Україну, а лише за власну ідентичність. Тому що для цих людей рідна мова є російська, і вони її не розміняють, навіть якщо вони ідентифікують себе як громадян України і члена політичного. У нас є конституція. Ми зараз йдемо в дебрі. В Конституції є 10-й пункт, який забезпечує російській мові, як і іншим мовам. Але у нас є перший абзац цієї конституції, який каже про те, що українська мова державна. Це і є ідеологія держави, це і є клей, це і є україноцентричність. За державну мову ніхто не спілкується. Я маю на увазі в побуті перевести, в культурі. А ми про побут не говоримо, ми говоримо про вектор держави. Вектор держави, безумовно, українська одна єдина, і про це навіть не можна дискутувати. Мова йде про інше, про зміну культурного кода. Західні політичні науки визначаються, що держава, яка може утримати більше, ніж один культурний код, має більші шанси на розвиток, на побудову відкритого суспільства. Держава, Олексій, яка утримує єдиний культурний код. Дозвольте мені договорити. Ми можемо подивитися на Польщу. У нас є дві країни, на які ми постійно покладаємося в прикладах. Це Ізраїль і Польща. Польща заплатила за мононацію і монокультуру з суттєвим скороченням власної території і зміною історичної долі. Тому що вона завжди була імперським проєктом, таким широким, до речі, Посполіта. А зараз це маленька монолітна країна, яка пішла зі Львова, пішла, які вони вважають польським містом, пішла з Вільнюса, які вони вважають польським містом, воювали на початку Другої світової. Дивіться, є небезпека, що якщо ми будемо впроваджувати виключно єдиний культурний код, а в Україні багато культурних кодів, ми полі Україна – це моноетнічна нація. Слухайте, навіть відповідно до перепису. Моноетнічна нація. Це носіями різних культур. У нас кожне село і кожне місто мають власний герб, про що ми кажемо. Ви абсолютно не володієте етнічними знаннями. Ми є моноетнічна нація. У нас понад 70% українців, навіть відповідно до перепису 2001 року. Ви тому і не проводите перепису, бо ви панічно боїтеся, що в нас тепер 92% українців. Ми нічого не боїмося. І коли ви говорите про коди культури, то українців розстрілювали через те, щоб ми не було мононації. І сила українців полягає, власне, у їхній моноетнічності, так як у цьому полягає сила Польщі. І Польща для нас найяскравіший приклад збереження національної держави. І поляки активно цю національну державу будують. І в них президент не націєцентричний, у них президент націоналістичний. Так само, як націоналістичні президенти у країнах Балтії. Тому країни Балтії є в НАТО. Тому країни Балтії розвиваються. А у нас написано закінчити війну. Війну не закінчують. Війну можна програти або виграти. Тому до того часу, поки у нас будуть такі наративи ніжні, як закінчити війну, в нас війна не припиниться. Ми далі будемо мішенню для Путіна. А мішенню ми перестанемо для нього бути тоді, коли покажемо свої націоналістичні українські зуби. І це не націоцентрична політика, це націоналістична політика, якою йде вся Європа. Тому вони керують сьогодні нами, а не ми керуємо ними. Пане Олексій, можете відповісти, якщо маєте що? І ми ще... Я вітаю цю точку зору, але маю власну і відмінну. Вона полягає в наступному, що Україна, якщо вона буде сповідувати єдиний культурний код і націоналістичний, пройде шляхом Польщі. Тобто скоротиться приблизно до 5-7 західних областей, втратять лівобережжя і вихід до моря. Це в яких снах ви це бачите? Це невідворотно. Якщо цю політику проводити. Єдиний шлях для нас, тому що ми країна на розломі. На розломі географічному, на розломі геополітичному. І проблема в чому? Дивіться, тут же ж мова про що йде. Чому ми не можемо повторити шлях Польщі або шлях країн Балтії? Тому що Росія – єдина сучасна держава в світі, яка має центр історичного розвитку, як вони вважають, за межами Росії. Він лежить в Києві. І вона претендує на Київ як центр свого історичного розвитку. І ніколи це не припинить. Хоч ми тричі станемо україноцентричними, Росія завжди буде сюди йти. Олег Барна має слово. Ми мусимо динамічно рухатися в нашій дискусії, бо інакше ми не зможемо. Пан Олексій, один, вас багато. Ні Литва, ні Латвія, ні Естонія, ні Польща. Так говоріть. Немає. Пане Олексій, для розуміння. Я хочу, щоб ви керувалися, як є представник Зеленського, там бачу, що ви вже маєте певне відношення до врегулювання нібито конфлікту, керуйтеся словами Шептицького.
Великого морального авторитету України. Україна не ділиться на схід, на захід, вона ділиться на тих, хто любить Україну і не любить, незалежно від місця проживання. Другий момент. Запам'ятайте і керуйтеся ним. Правда є або немає. Напівправди не існує, як напіввагітної жінки. Ото, що ви зараз типу говорите. І тому, коли зараз говорять про деолігархізацію, яку нібито проводить Зеленський, деолігархізація, ну я не розумію її відносно Медведчука. Поясніть, як так можна, щоб його статки за президентство Зеленського за 2 роки збільшилися більше в 10 разів? Коломойського в 3 рази, Ахметова в 2,5 рази. Переслідування Медведчука, коли він на домашній арешті за зраду, а проти патріотів Антоненка фабрикували справи, що майже 2 роки сидів. Я думаю, тут треба дуже добре подумати. Надзвичайно над цим добре подумати. І тому я би дуже вас просив подалі зрозуміти сутність того, як гарно задав питання кореспондент Виборча, польський. Яке у вас відношення до Зеленського, до Путіна? Чи змінилося по відношенню з Парижем? До речі, хочу відповісти, що Зеленський промимлив і нічого не сказав. Для нього далі не ворог Путін. Він ворог для України, але не для Зеленського. А вам я хочу надалі порадити. Так? Знищення ідентичності нації як такої починається із знищення її основ історії. І Росія це робить. Питання, а що ви робите проти цього, щоб вказати, що Росія насправді не Росія? Що це є байструки татаро-монгольської орди, які не мають ні своєї історії, ні культури, які крали все в інших народів, так само і назву московити мокшани вкрали в Русі України, Київської Русі, так само і віру крадуть, і історію переробляють. Оце повинен бути ідеологічний фронт боротьби за нашу ідентичність. Дякую. Микола Савєлєв. Я не буду сперечатися з паном Арестовичем, бо це втрачати час. Я просто хочу деякі речі, які тут пролунали, які багато хто не звертає уваги, а це дуже важливо. Коли пан Арестович говорить про українську мову навіть на побутовому рівні, це є вкид в ці райони, які глибоко не цікавляться цим питанням і в регіони. Для них слова пана Арестовича, вони їх сприймають за чисту монету для цих людей. Їм не цікаво те, що говорить Фернш, що це буде державна мова, і це правильно. Це буде завдяки цій мові, її знанню, ти можеш підніматися в кар'єрі, ти можеш будувати свій бізнес, і це буде правильно. Їх цікавить, ага, він сказав, значить, можливо, так і буде. Можливо, у нас на побутовому рівні зараз будуть українізувати. Для них цього достатньо, це є потенційний виборець Зеленського. Якщо ми говоримо про інформаційну війну, то ми говоримо про те, що так, Росія проти нас вела інформаційну війну, в тому числі в цій війні використовується 95-й квартал Зеленського. Хто мені заперечить? Ніхто. Це складова російської інформаційної боротьби на цьому фронті. Тобто Зеленський виступав всі ці роки аж до 19-го року і після 19-го, я перепрошую, як складова російської інформаційної боротьби проти України. Йому перебудуватись, правильно кажеш, що він вдягав вишиванку і виходив, культивуючи ж той, хто вишиванці, той Рагуль. Він що сьогодні змінився? Не проблема, що він сьогодні в косоворотці, а проблема в тому, що в нього косоворотка лишилася в душі. Тому що всі пригадують, я ще пригадую ці кадри на початку війни, як Зеленський сказав, я готовий стати на коліна перед Путіним, щоб там не було. Було таке? Було. Я готовий подивитися Путіну в очі. Так він і сьогодні готовий подивитися Путіну в очі. І перепрошую, давайте будемо чесними. Якби не позиція США, яка сказала, так не буде, це вже все закінчилось, коли було, то далі би ніякого повороту в інший бік. І не було то, що говорить Тарас Тецьків. Можливо, американці, саме завдяки американцям, це все і відбулося. Якщо ми почнемо далі аналізувати позицію Зеленського, та він 1,5 року, можливо, і більше, йшла повна деморалізація армії. Тому що казати армії, давайте відступаємо, давайте менше буде втрат, якщо ми не будемо воювати за свою землю, буде менше втрат. А якщо ми здамось, втрат взагалі не буде. Просто ми капітуляємо. Тобто політика 1,5 року капітулянства – це не є політика, це не є політика дипломатії.
То, що він не вмів, то, що, може, він собі щось нафантазував, чому Україна повинна страждати за фантазії Зеленського? І далі вона знову буде страждати за фантазії Зеленського. Це що я хотів сказати. Я прошу пробачення. Одне питання. Але коротко. Два роки, пане Олексій, 2 роки війна не закінчила, про те, що оголошував Зеленський там на трибуні. Скажіть, будь ласка, як людина, яка має до цього відношення, хто зараз 2 роки барига і хто зараз 2 роки заробляє на війні? Пане Олеже, перше, для того, щоб давати поради, треба спитати, чи вони потрібні. Ви не є для мене людиною, поради яких я потребую. Це перше. Це друге. Питання конкретне. Скільки ви провели днів на фронті, виконуючи бойове завдання російсько-української війни, яка зараз триває? 3 місяці. 3 місяці. Хочете сказати, вам повідомити, скільки я провів? І ви мені будете розповідати про український патріотизм? Скільки у вас нагород? Друже, я тобі скажу наступне, щоб ти знав. Якщо ти воював чи там був, я, будучи інвалідом 3-ї групи, який не підлягає мобілізації, взагалі не підлягає, я пішов добровольцем. А те, що мене вибрали, і те, що я зробив України, і відстою, починаючи із студентських років, голодуючи на Майдані 90-го року, тому не тобі то судити. А якщо хочеш позмагатися в патріотизму, ви, то ми можемо піти і позмагатися, в тому числі і на фронті. Тому я гадаю, вивчи спочатку історію, а не поширюйте фейки отих самих від Раші і каналу 1+1. Бо всі знають, хто такий Дубинський, Колтунов і той самий міністр Ткаченко, які втікають зараз від судів, від своїх брехні. І інші псевдоактивісти. Все стане на свої місця. Тому про патріотизм, якщо хочете, можемо посмагатися. Зараз питання інше. Хто барига і хто заробляє 2 роки на війні? Ну, чи заробляє хтось? Можливо, так, Олексій. Оце бажання мірятись, а ти хто такий, а я був на війні. От він був на війні, він був в ДАПі. Він може вміряти. Він був на війні. Я був на війні як журналіст, але я не воював. Розумієш? Кожен займає свою нішу в тому суспільстві. І казати, а от я тобі розкажу. Я знаю хлопчина, який був на війні 2 дні. Йому відірвало ноги. Хто більше воював, він чи ви? Ви не маєте права такого говорити, розумієте? Так, не маєте права, тому що війна вибирає, хто герой, хто ні. А не ти вибираєш герой. Може, на Майдані був поранений, може, в сутичці з Беркутом був, може, прийшов помаранчевий Майдан, може, був на сході під час виборів Ющенка і багато інших. Це я пройшов і помаранчевий, і другий, і в сутичках з Беркутом був. Панове, давайте не будемо переходити на особистості, а вже підсумовуємо. Справді, це дуже складна історія. Мова йде про наступне. Що я, з чим я погоджуюсь з паном Барною? З тим, що ми Русь Україна, а Росія зробила спецоперацію в 18 столітті шляхом, точніше, через ректора Києво-Могилянської академії, якого звали Феофан Прокопович, який пояснив Романовим, що вони можуть притязати на спадщину Рюріковичі, якщо вони перейменують Московію на Росію, це Русь грецькою, грекою, і почнуть збирання земель. І з тих пор ця історія триває. І ми маємо зробити зворотнє. Тобто я мрію зробити зворотнє від Прокоповича, Арестовича проти Прокоповича. Повернути нам первенство, спадщину, і вибудувати нову нашу ідентичність на тому, що ми є справжньою Русією, Русією України. І зараз те, що триває, як і 400 останніх років, я боюсь, ще декілька десятиліть, що найменше, ніяк не залежить від того, ким ми називаємося, яку ми політику проводимо. Росія буде нас атакувати, навіть якщо ми в Росію перейменуємося зараз. Це от конфлікти, які належать до таких есхатологічних, які не можна змінити через проведення будь-якої політики. Ми приречені на війну з Московією, так як вона є зараз. Я про це кажу. А бачите, Остап Дроздов помітив, що різними словами про одне і те ж. Правильно? Да. Найкраще, що ми можемо зробити, це припинити сваритися і єдиним фронтом виступати перед ворогом. Між собою ми розберемося завжди. Найкраще, що ми можемо робити, пане Арестович, максимально розбудовувати армію. І бюджет на армію має бути найпотужніший. Це перша сфера. Цьому році він найбільше в абсолютних цифрах. А друге, забрати з Міністерства освіти розпорядження Сережі Квіта про необов'язковість історії України і української мови у вишах.
Тому що ці предмети є предметами ідеологічними. А наша з вами розмова провадиться, власне, в контексті ідеологічному. Так. Зверніть увагу. У нас не ідеологічна держава, якщо ви уважно дивитися на... Так, це дуже погано. А Росія – ідеологічна держава. І Польща – ідеологічна держава. І якщо ми будемо ідеологічною державою, ми виграємо ідеологічний фронт. А ми програємо на ідеологічному фронті. Завжди можна брати Росію або Польщу в якості до місця проживання, якщо здається, що там краще. Слухайте, ви самі собі суперечите. Ви говорите про зміну наративів, а тепер тікаєте від ідеологічних питань. Тобто нам треба повернутися... Я тікаю, я наполягаю на ідеологічних питань. Ми багато в чому сходимося, сваримося, але справді знаходимо спільну мову. Дроздов, потім Височанський. Я про це й казав. Якщо ми всі розуміємо, що Росія – це наш одвічний, перманентний і, що важливо, майбутній ворог, то цілком логічно на ідеологічному, світоглядному, ментальному рівні позиціонувати свою державу як антиросійський проект. Це дозволяє нам зберігати українську мову, відвоювати простори русифікації. Це дозволяє нам встановляти всі бар'єри для проникнення всього російського, визнати, що російське вбиває так само, як і кулі. І тоді це дозволяє тобі зміцнювати свою державу, а не бавитися в таке, знаєте, що ми ніби Україна, ми тут проти Росії, але то нічого, що у нас буде російське телебачення, але то нічого, що у нас буде потуратися російські там наративи, а то нічого, що у нас буде тут російська мова поширювати свій ареал вжитку, а не зменшувати, як це зробили всі русифіковані країни ще в 90-х роках. Тому того подвійного, перепрошую, це не прийде вже. Вже настав час вибирати, з ким ти і який твій проект. Все. Давайте ще військового послухаємо. Тут нема середини, насправді. Як на мене. Тільки я дуже прошу. Я дуже ціную, Остап, я дуже ціную, як ти словом це формалізуєш, але мені здається, що ні Україну, ні будь-яку іншу державу не можна вкладати в поняття слова «проєкт». Тому що проєкт – це щось тимчасове. А це екзистенційні речі, буттєві речі. Це буттєві речі Україна. Нещодавно, я перепрошую, один пан навіть заявив, що у житті жінки найкращий проєкт – це народжувати дітей. Оце катастрофа з мовою тоді наступає, якщо це називається проєктом. Тому це не проєкт, це життя. Я в позитивному сенсі. Це життя, це доля. Це доля, розумієте? Ігор є у нашій студії, ще нема слова. Пане Олеже, ми говоримо про... те, як Зеленський бачить, те, як закінчити війну, те, про що він говорив сьогодні на прес-конференції, ми показували цей уривок. А що ви про це думаєте? Які у вас враження від того, що ви почули в першу чергу від гаранта держави? Я хотів би зараз ще прокоментувати і попросив би пана Арестовича Олексія, так як він десь рахується експертом військовим, щоб він прокоментував, що таке україноцентризм на фронті. От ми знаємо ситуацію, я не володію, бо я спілкуюся з своїми побратимами, які далі працюють, бо це їхня робота. І так якби вже зараз не забороняють працювати, але ніхто не дає команди працювати. Тобто то, що ми навчилися вести гібридну війну, і ми можемо її зараз вести на багато вищому рівні. Наші вороги роблять те, що можуть робити. Якби вони мали би такі можливість, такий досвід, а саме основне, таку кількість патріотичних військових, які вже навчилися працювати, тому що по їхній роботі, і ви це маєте знати, будуть писати методички вже і в американській армії. Чому нема команди? Гібридна війна, значить гібридна. Це не ми, нас там нема. Маєте втрати, які несумісні. Получайте. Що ви далі робите? Чому нема цієї команди? Оцей центризм не працювати і не... дозволити і не забороняти. В тому центризм. Так результату не буде, перемоги так не буде. Ну, а яку перемогу, на яку перемогу ви очікуєте, якщо ми протистоїмо Російській Федерації, яка за гонкою, за потенціалом набагато сильніша у нас? В локальну перемогу зараз в гібридній війні, та, що йде зараз на сході. Локальну перемогу? Тобто ми можемо взяти черговий хутор Вольний, щоб потім... кожен пробіг з водою за дровами, да, там, обертався за гибель одного-двох військовослужбовців. Для чого то утрірувати? Ви знаєте, що перемога – це коли втрати, які Росія приховує, втрати несумісні з їхніми, коли їхня вата вже боїться виходити на пости, коли вони втрачають своїх військових офіцерів і мусять закривати там в Росії батькам, матерям рота. І ми ті втрати можемо помножити, але немає політичної волі, немає команди назвати «взяти». І ми це можемо зробити, і ви це маєте знати, якщо експерт. Такої команди нема. Богу дякувати, що вроді як вже не забороняють працювати, але не дозволяють.
Ніколи не забороняли. Перше, друге, я не експерт. Третє, Росія веде зараз щонайменше 8-9 війн в цілому по світу. Ви вважаєте всерйоз, що в Росії не вистачить потенціалу, навіть якщо ми будемо 200 людей, 200 військовослужбовців вбивати на місяць? Вони просто в наказному порядку загонять туди російських військових кадрових. Не ті, хто не перший, другий корпус, який насправді є частиною російської армії, а таких вже кадрових з материка. І вони будуть продовжувати воювати, і ще буде дуже довго ця історія. Навіть якщо маленькі Азербайджан і Вірменія воювали безперервно 30 років, то Росія буде воювати. І Іран під санкціями, які калічущі, Іран давно відключений від свіфта, все одно веде три регіональні війни, що найменше. То і Росія буде воювати набагато більше. Це ми не можемо військовим шляхом зараз в цій ситуації припинити військову агресію російську. Влад Якушев, журналіст і учасник бойових дій. Давайте ще послухаємо одного учасника бойових дій. Дозвольте, я до речення доскажу. Ми вибрали шлях. Я не бачу, як військовий, майор Збройних сил України, я не бачу необхідності сплачувати зараз життям декількох десятків українських військових, 20-30 на місяць, за те, що фронт нікуди не рухається. Навіщо це все? Якушев. Навіщо сплачувати? Якщо б ми отримували якісь військові перемоги, які можна було конвертувати в політичні, тоді так. Це шлях військового, це професія. Я також пішов на фронт, будучи батьком трьох дітей і телезірку, яка могла відсидитися і нікуди не йти. Але тим не менш пішов. Розумієте, якщо б мене вбили, а я багато разів був в ситуації, коли я не знав, чи залишився я в живих, хто б годував моїх дітей, вони всі маленькі. Вони всі маленькі. Тим не менше. І я вам кажу, як людина, який свій вибір зробила, і неодноразово, що я не бачу сенсу зараз в ескалації бойових дій, в стратегії «давайте вб'ємо 100 ворогів і втратимо 30», тому що Росія завжди може здійняти уровень ескалації так, що і ми будемо втрачати багато. Влад Якушев, будь ласка. А що? Не рухається ж. Ну, ми почули, так. Мене не будуть тут слухати. Тут є герой, в якого там багато засекречених якихось виходів, про які ніхто не знає. Ну, і він в цих виходах, я так розумію, настільки налякався Російської Федерації, що зараз взагалі не вірить в нашу перемогу. Я от сьогодні сижу тут не в вишиванці, а сижу в чорній сорочці. А в чорній сорочці я сижу, тому що для мене це жалоба, то що 2 роки в нас президент капітулянт. Це жалоба за тими хлопцями, які загинули за цей час, поки було всеосяжне перемир'я. Сьогодні в нас гарант казав на прес-конференції, що він по цеглинках він збирає перемогу зараз України. Я думаю, що він зараз не по цеглинках збирає перемогу України, а збирає надгробками наших хлопців, які загинули під час всеосяжного перемир'я. Не бачите можливості, як перемогти цю війну? Так що, давайте ми здамося? Чи що? Це такий в нас варіант. В чому капітуляція? Назовіть хоч один крок. В чому капітуляція? Розведення військ. Заборонення контрсво... Луганська. Луганська, Золоте. Не було розведення військ? Скільки спроб розведення було до Зеленського, ви знаєте? Як вони закінчувалися? 19. Як вони закінчилися з першим пострілом? Повертались назад. Що таке розведення? Ми що, відійшли, а росіяни ні? Та росіяни ні, тому що це навіть почитайте. Росіяни підійшли добре. Почитайте ОБСЄ. Звіти ОБСЄ, почитайте, які кажуть, що вони повернулись на свої позиції. Стоять військові не в формі з написом «Центр розведення». 100 людей там, де раніше 100 стояло. Не так? Я перепрошую. Ви розумієте, в чому різниця між мною і вами? Коли вам кажуть хтось, а я. Я читаю звіти. А я всю життя військової розвідки. Розвідці. Як ви вважаєте? А я рік на фронті теж. Стан речей. Я перепрошую, коли під Шумами на позиції морпіхів мали завести цілу інспекцію, яка мала наші позиції проінспектувати. Можна багато казати проти Порошенка, але при Порошенку такі речі не дозволялись. Розумієте? А що за коли вбили 3 чоловіка, ну це випадкові постріли снайперів. Коли вбили 4 чоловіка, ну може це знаєте, ми це постанемо, ми напишемо ще один лист ТВК. Тобто Росія, якщо захоче провести ескалацію, вона це зробить без того, чи буде в них висотий відсоток теракту, чи малий відсоток теракту, вона все одно цю рівень ескалації підвищить. Це залежить не від нашої поведінки, це відлежить не то, що в голові в Путіна, а і в його очах. Зеленський побавився в його очах мир. Всі, хто сиділи в окопах під час всеосяжного перемир'я, і до них цього миру не бачили. Розумієте? А Зеленський побачив. Чому він зараз на це питання не відповідає? Ти зробив помилку. Ти, як президент України, зробив помилку, що ти побачив мир в очах того, хто сьогодні підвів танки під наші кордони. Ти це визнав? Ні, не визнав. І ви це не визнаєте.
Чому ви цього не визнаєте? Це помилка. Яка вдарила по Україні, поведінка України, Боягузлова так по ній вдарила. Я почав цю передачу з того, що я сказав, що президент Зеленський на початку не розумів, що таке бути президентом воюючої країни, і вважав, що Путін може раціоналізувати свій інтерес, який полягає не в тому, щоб воювати, наражатися на санкції. Якщо ви пригадаєте або передивитеся, я з цього почав. Це була помилка. Якби Путін так думав, Путін би не вводив сюди війська. Розумієте? Путін вводив сюди війська. Від того, що там же фантазував Зеленський, постраждала держава. Постраждала Путін. Держава по своїй позиції, всі побачили, що ми поводимо боягузливу політику, тому нас ніхто не підтримував. Так, слава Богу, що прийшов Байден. А не прийшов би Байден, лишився би Трамп. Ми б далі підписали, відкрили б ще на КПВВ, здали б ще частину території. Чому ви вважаєте, що відкриття КПВВ – це здача частини території? Ви відкрили КПВВ, що це дало для України? Що, все перепустили через КПВВ своїх людей? Ні. Два КПВВ відкрили, правильно? Підтримку, і що? Ми просто всім своїм показали, що ми на все готові, щоб тільки все було хорошо. А раптом виявилось, що нічого не хорошо. А чому він за це не відповідає? Я про вас не питаю. Чому він за це не відповідає? Півтора року всій Україні розказували, що є план А і є план Б. Було таке? Було. Де план Б? План Б виграти війну. В чому полягає план Б? Я хочу його почути від вас. Давайте невеличкий екскурс я вам зроблю. Давайте невеличкий екскурс я вам зроблю. Сучасну військову історію. Вони для вас, а для глядачів. Ви поняєте, все пускаємо. Знаєте, я хотів запитати, ви є зірка телевізійна чи ви є зірка трьохсторонньої групи? Якщо я майор, за всіх боків. Якщо я майор, класне паналежу. Якщо майор, я думаю, що нам потрібно, подивіться, будь ласка, на невеличкий екскурс військової історії сучасної політичної. Вам буде дуже корисно, щоб ви не розповсюджували відверту дезінформацію або мізінформацію. Україна є єдиною державою, яка в 20-му і 21-му столітті не визнала сепаратистів, з якими є конфлікт. Всі інші визнали: Кіпр, Ізраїль, Індія, всі, хто має сепаратистські проблеми, так чи інакше визнали і веде відповідні перемовини. Ми взагалі не йдемо на прямі перемовини з ЛНР, ДНР, так званими. До чого нас постійно підштовхує Російська Федерація. Лише тільки з Російською Федерацією як стороною конфлікту. На що стосується відкриття КПВВ і решти гуманних або безпекових кроків, які ми робимо, вони нам надають міжнародну підтримку, засвідчену на вищому рівні, відповідні заяви МЗС країн, міжнародних організацій, які потім обертаються санкціями проти Росії. А санкція проти Росії – це в військовому вимірі, це навіть не 120-ті міномети, це ядерний удар масований, тому що вони калічать економіку. Ви знаєте, що в російських військових округах внутрішніх декілька місяців вже зарплатню не виплачують. Тому що всього іскандери не сміються. Розумієте, да? І зараз йде повне згодження і злагодження нашої політики з тим самим президентом Байденом. І ми виступаємо єдиним фронтом з колективним заходом, принаймні зі Сполученими Штатами, Британією, Польщею, країнами Балтії по відношенню до Росії. І це спільне рішення утримувати ситуацію політико дипломатичним шляхом. Спільне, розумієте? Ви багато кажете, що все визначає Сполучені Штати. Так от вони визначають те, що політика дипломатичний шлях – це найкраще, що зараз може бути. І спрямовує свої зусилля туди. І саме це було повісткою зустрічі вчора Лаврова і Блінкіна, і в найближчі тижні Байдена і Путіна. Хоча Байден назвав його вбивцею. Розумієте? Вбивцею. Тим не менше вони зустрічаються, вирішують спільні проблеми, яких у них багато. Взаємодіють по клімату, по Афганістану, по Китаю, по Кореї і так далі, і так далі. Це світ складний, щоб користуватися тими порадами, які ви даєте в цій студії. Дуже простими, таким дитячим. А давайте всі повоюємо і переможемо. Ірина Фаріон, і будемо я трошки вже фіналізувати, тому що отже, пане ми почули позицію нашої гостей. Дві тези. Перша теза. Росія велика не тому, що вона велика, а тому, що малі стоять перед нею на колінах. І мені дуже сумно, що ви цей наратив озвучуєте, що начебто ми не маємо сили боротися з Росією. Ми з Росією боремося вже 7-й рік. І не втрачаємо цієї частини території, яку значна кількість людей думала, що ми втратимо. Йдеться передусім про південні області. Ми втримали країну і тримаємо досі небо нашої країни. Це перше. Отже, суть не в силі Росії, а суть в применшенні власної української сили. А тепер м'яч на ваше поле. Скажіть, будь ласка, пане Арестович,
Для чого вам цей абсолютно тупіковий, безперспективний мінський формат, вигаданий Медведчуком, Порошенком і Путіном? Для чого вам це? Чому ви не виходите з цього формату і не заходите в будапештський формат? Бо ті речі, про які ви щойно говорили, це явні посили орієнтування на будапештський формат. Так формалізуйте його. Заберіть звітам Макрона і Меркель. Це бізнес-партнери Путіна. Ви ж це прекрасно розумієте. То для чого ви далі ведете цю безперспективну гру, розпочату в 2014 році? І ще, а тепер формула. Формула, у чому полягає феномен Зеленського? Феномен Зеленського полягає в абсолютній і повній поразці Порошенка. То не продовжуйте його шляху. Для чого ви це робите? Перше, по будапештському формату. Мені дуже приємно, пані Ірино, що ви вважаєте Україну аж настільки сильною, що вона може керувати так, позицією Сполучених Штатів, Британії і так далі. Але це не так, повірте. Ми не можемо їм наказувати і казати, який формат підтримувати, який ні. Так, це ми дуже не складно. Є будапештський меморандум підписаний. Він єрунда. Будапештський меморандум, да. Він єрунда в головах ваших. Він, звісно, підписаний, але ж єдиним зараз шляхом регулювання є нормандський формат і мінський як його частина. Альтернативи просто нема. Коли з'явиться, ми перейдемо. Президент Зеленський нещодавно визнав непрацюючим цей формат. Він визнав, що він тупіковий, ну, але немає альтернативи, що, він стагнований. І зараз багато зусиль прикладається саме до того, щоб його змінити. Це офіційна позиція Зеленського взагалі та зміна мінського формату. Залучення Сполучених Штатів і так далі. Тут є єдине питання, чи Свобода про це говорить з 2014 року. Чи хочуть до Сполучені Штати долучатися і в якому об'ємі? Це не банальне питання. І та сама Британія і так далі. Це складне. Якщо ви вважаєте, що в Сполучених Штатах всі так хочуть перемоги України і не хочуть заблажити Путіна і Путіна і перетягнути його на бік в протистоянні з Китаєм, тим самим на бік Заходу, а для цього піти на поступки, то ви помиляєтеся. В Сполучених Штатах складна ситуація. Сандерса чули такого дядю? Кандидат президента Сполучених Штатів. Він казав, що ГУЛАГ це найкраще, що було в Радянському Союзі, і цю систему треба влаштувати для трампістів після перемоги Сандерса. Це позиція кандидата в президенти Сполучених Штатів. Не все так добре в Сполучених Штатах, як здається, і це складна дилема. Та ми не про це зараз говоримо, ми говоримо про тупик Мінська. Мінськ тупиковий, я вам кажу, як офіційний речник делегації. Мінськ практично стагнований, він не рухається. І саме для цього йдуть постійні консультації, і президент, і глава офісу будують політику, яка здатна змінити і штовхнути цей процес, або змінити на інше, або зіштовхнути в новому форматі цей з того тупіка, стагнації, в якому він знаходиться. Насправді. Розумієте, да? Це визнано. Те, що ви вимагаєте в студії, я вас уважно слухав до включення ще, це все вже зроблено. Але тут треба не лаятися, а просто спитати. А моя приємна обов'язком є пояснення таких речей, розумієте? А хто лає цей великий епізод, який стосується війни? Він насправді важливий, тому що ми сьогодні зібралися говорити про 2 роки президентства Зеленського, обговорювати різні аспекти його діяльності.